Ну от ми бачимо це вплив цієї жари, це листя, яке внизу знаходиться. Бачите, така природня десикація. Я скажу, що ну, вплине це чи ні. Ну, відповідно, вплине через те, що соя вона ще вегетує, вона індетермінантного типу. Ми це вже бачимо, квіточки вона на ній. То ну, це не є хорошо, коли завчасно падає листя. Але що поробиш? Будемо сподіватися, що спека нас покине. Дивіться відео до кінця. І ви отримаєте відповідь на деякі питання, які вас турбують. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, ну аж не віриться, що йде невеличкий дощик. Трішечки збив він цю спеку африканську, як її називають, а тепер уже українську. І ми продовжуємо моніторити і вивчати ситуацію, як ця спека вплинула чи впливає на формування урожаю різних сільськогосподарських культур. Ми знаходимося на сої, як ви вже зрозуміли. І перевіривши рослини, ми відмітили, що вже частково відбулася абортація нижніх квітів. Ви бачите, практично боби не зав'язалися. І вже висота десь 15 см від низу. Зверху також мало зав'язатись десь по два бобика, а навіть і по три, а зав'язалося тільки по одному. Це також вплинула оця спека. Ну, відповідно, температура була на сонці більше 60 градусів, а на ґрунті також вона була висока. Ну, можливо, по сівах трошечки менше, але на сою ще сильно вплинула і вологість повітря, друзі. Коли вологість повітря знижується менше 30%, а ми відмічали менше 20%, то відповідно вже відбувається абортація квітів, не формується біб. А у самому бобю, там де має бути 3 насінина, наприклад, ну в деяких можливо і 4, то також може відбутися пустозерність. Тобто ми можемо отримати або одну, або дві насінини. Відповідно, ми констатуємо факт, що ця спека впливає на потенціал урожайності сої. І тому, друзі, необхідно обстежити через те, що все буде залежати від різних факторів. Від сорту, від його періоду вегетації, ну, від регіону. В різних регіонах по-різному ця спека, від вологості ґрунту і від інших чинників. Їх дуже багато, друзі. Ми не будемо зараз їх всі перераховувати. Просто що хочеться сказати? Або що необхідно зробити? Необхідно, якщо ви маєте 2-3 сорти, можливо, у вас є демонстраційне поле, і на цьому фоні ви повинні відмітити стійкість того чи іншого сорту сої до оцієї посухи, ну, я б сказав би, до спеки, до жари. І це врахувати, підбираючи сорти вже на наступний рік, на наступний сезон. Через те, що це дуже важливо, друзі. Це тільки стук в двері, оця от жара в цьому році. Як вона буде продовжуватися, ви бачите, ну, йде невеличкий дощик, температура опустилася до 23 градусів. Вранці вона ще була 33, а відповідно ми знаємо, що закінчиться дощ і
жара, вона ще нікуди не дінеться, вона знову буде. Але дякуючи Господу і нашим бажанням, і нашій вірі в те, що жара ця, вона не буде довготривалою, і оцей от невеличкий дощ, ці опади, ну, якби вони тільки були без граду, без шквалів, щоб вони не робили лиха, особливо там, де збирається ріпак і озима пшениця. Через те, що це, ну, при такій посусі, коли зерно вже менше 10% вологості, то, друзі, ну, ці опади, вони негативно вплинуть. Але ми сьогодні відмічаємо, що вони позитивно вплинуть на стан сої, соняшнику, кукурузи і інших пізніх культур. Що необхідно ще зробити, друзі? Дуже багато сьогодні рекомендацій, різних рекомендацій, чи вносити гумати, амінокислоти, фульвокислоти. Сьогодні дуже багато хороших, якісних продуктів, які використовуються в світі для покращення ситуації, чи в спеку, чи в інших умовах. Тому, друзі, ми рахуємо, що необхідно вибирати продукти. Ви знаєте, що продукти є різної якості, є продукти з різним складом, з різним містом. І тому ми все-таки вважаємо, і як практики, і як науковці, що дані продукти, вони позитивно вплинуть на відновлення фізіологічного стану рослини після цієї спеки. Тому, друзі, консультуйтеся, радьтесь з фахівцями, з науковцями, з виробниками і вибирайте дійсно якісні, хороші продукти, стимулятори чи інші продукти, які дійсно, ну, будуть покращувати, як я вже сказав, стан тієї чи іншої культури. До речі, друзі, хочеться відмітити, що нашими партнерами є виробник мінеральних добрив, стимуляторів росту, мікродобрив, французька компанія Тімак Агро, Україна. І ви можете звернутися до менеджерів даної компанії і взяти в них інформацію про наявність того чи іншого продукту, щоб його також застосувати на ваших полях. Оце така інформація, друзі. Далі ми по маршруту, в нас буде кукуруза, соняшник. Ми також будемо дивитися, вивчати, відслідковувати ситуацію. Напишіть в коментарях, а як в вашому регіоні оця спека вплинула на стан тієї чи іншої культури. Ну, в даному випадку на стан сої. Задавайте питання, ми знайдемо час відповісти на них. Ну, тільки, друзі, ще я люблю повторювати, що на адекватні питання. Через те, що бувають такі питання, як кажуть, що сам не розумієш, про що питають. Тому хочеться, щоб ви задавали хороші, адекватні, професійні запитання, ми на них дамо відповідь. З вами сьогодні команда ArtFields, я Олексій Сергієнко. Підписуйтесь, друзі. Нас багато дивляться аграріїв, але серед них є ті, хто не підписаний на канал «Мистецтво Поля Сергієнка». А хто підписаний, тому велика вдячність, друзі. І ваші подобайки, які, сподіваюсь, ви нам поставите, вони дають можливість і інформації на Ютубі бути доступною до широкого кола аграріїв. І це ваша вдячність за нашу роботу. На все добре, до зустрічі на каналі «Мистецтво Поля Сергієнка». Слава Україні!